Я українець, миколаївець. Навесні 2017 року я прийняв саме важливе рішення у своєму житті. Пішов доброволцем на фронт. Я мав гарну роботу, я міг збіжати мобілізації. Але як патріот, як справжній офіцер, не мог зробити цього. Боротись за незалежність України не тільки раз у рік, а боротись щодня, щогодини, щохвилини. Дорогі співвітчизники, земляки, будьте патріотами, любіть вітчизну. Слава Україні! Герой цього відеоматеріалу – позивний «Апостол ТО» на фронті. А у цивільному житті – заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець сьогодні у нас в студії. Юрій Борисовичу, доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас з Днем Незалежності. І ми подивилися цей матеріал, який не так давно відзняли в Авдіївці, де зустрілися з вами у одну з наших поїздок на передову, де ви вшановували пам'ять хлопців, які загинули під Орловкою, ваших бойових побратимів. Юрій Борисович, ми багато якби почули зараз із цього матеріалу про те, що йшли добровольцем, про те, що не хотіли брати, про те, що могли уникнути цього, але рішення було прийняте. Скажіть, будь ласка, воно важко приймалось це рішення, чи просто варіантів не було? Я не скажу, що воно тяжело приймалось, але скажу одне, що прийняли його одразу, не роздумуючи. Я вважаю, що не повинні в нашому домі править якісь посторонні. Це наша країна, це наш город, наш дом. Ми повинні управляти нашою країною, а не хтось ізвні. Як віднеслись рідні до цього вашого рішення? Все-таки сім'я, дружина, діти? Жена, діти підтримали однозначно. Ну, підтримали до того моменту, поки я був тут в Миколаєві на зборах. Поки були в 79-й бригаді в Миколаєві, були збори, звісно, було бойове слаження. Было обучение, потому что получили пополнение молодых солдат, которые, к сожалению, там некоторые вообще не служили в армии, даже не знали, как подойти к тому же автомату. А начинал я командиром огнеметного взвода. Для меня это тоже было новое оружие, тоже с ними изучал, учил, как надо пользоваться. Стреляли с него, даже командир бригады приехал первый раз посмотреть, как стреляет все-таки огнемет. Да? Затем, да, конечно, тяжелее было семье, когда уже узнали, что все, мы выдвигаемся, там слезы, понятно, что переживания были. Но жена меня поддерживала, дети тоже поддерживали, постоянно звонили. Вы знаете, что первая кампания вообще была очень тяжелая, мы были в окружении. И то, что в Николаеве было, николаевцы, наверное, помнят, когда перекрывался и Варваровский мост, и матери и жены перекрывали, и отправлялись делегация матерей и жен к президенту Украины ездили, чтобы оказали помощь нашей группировке, и чтобы к нам выслали укрепление и пробили к нам коридор для отхода. Ну, к сожалению, получилось как получилось, не дошло до нас подкрепление, пришлось самим прорваться из окружения. Но свою роту, насколько я знаю, вы вывели. Да, слава Богу, да, потерь не было, один водитель был только ранен, и был ранен под Зеленополем, не при выходе. И плюс еще ребята с роты зарекомендовали себя очень положительно в плане том, что не галопом мчались, еще ж подбирали по пути наших брошенных ребят, потому что телеколонна отходила на большой скорости, с трех сторон нас обстреливали, это из России лупили по нам градами и гаубицами, там, и с северной стороны, потому что там находились сепаратисты. И плюс в каждой посадке были засады. С автоматических гранатометов расстреливали колонну в упор. Потому-то еще, я считаю, ребята проявили подвиг, что останавливались и подбирали наших под огнем, как можно больше была задача вывести людей живыми и невредимыми. Даже если ранен, все равно подбирали, не бросали. Юрій Борисович, ми зараз побачили, що під Орловкою, там, де знаходились ваші артилерійські дивізіони, де ви звідки ви підтримували власне хлопців наших кіборгів у Донецькому аеропорту, ваш підрозділ зазнав втрат і взагалі там було важко. В той же час вистояли, обов'язок свій виконали. Що ви відчули, коли
повернулись туди, от на це місце, і побачили на тому полі, де стояли гаубиці ваші Д-30, а ми приїхали, а там пшеничне поле. Гарне, чисте пшеничне поле. Ну, звісно, боль була в груді, тому що все-таки такі тяжкі спогади, особливо це стосується того, що ми там потеряли дійсно наших ребят. Как я не раз говорил и буду говорить, это лучшие сыны нашей Родины. И очень больно терять этих сынов. То есть боль была, конечно, что мы... А так, как мы уже видели, что действительно там поле уже было заросшее, это уже кажется, что-то не с тобой было. Тогда там мы были зима, все это было голое, все это было в окопах, это все было в разрывах, в снарядах. Уже, конечно, немножко другая картина. Ну так, боль, как есть, так и есть, она никуда не денется. Вона, на превеликий жаль, вона нікуди не дівається. Да. Я хотів би, до речі, сказати нашим телеглядачам, що Юрій Борисович після демобілізації не полишає увагою хлопців на передовій і час від часу досить часто допомагає їм як волонтер. Юрій Борисович, ну, на превеликий жаль, все-таки обмежений час у нас в ефірі. Я дуже вдячний, що ви прийшли до нас, але коротке запитання, традиційне запитання нашого сьогоднішнього телемарафону. День Незалежності України для вас особисто. Що це? Для мене це огромний праздник, я хочу сказати. Це, я вважаю, що має бути праздник у кожного українця. Огромний праздник його душі. Стільки років боролись за цю незалежність. Действительно, надо сейчас удержать эту независимость. Надо показать, что мы действительно независимы. Хочу также пожелать нашим горожанам и всем гражданам Украины, что, как я уже сказал, за независимость надо бороться. Бороться постоянно. Каждый должен быть независим, действительно. Там, экономически должен быть независим. Мы не должны страдать там, от подачи государства. Каждый должен быть нормальной, достойной зарплаты. Наша задача как власти сделать так, чтобы у людей была нормальная жизнь. Создать нормальные рабочие места, чтобы там хорошо платили, создать нормальные условия, чтобы правоохранители наши охраняли людей, чтобы был правопорядок в стране, чтобы было спокойствие у граждан. И самое главное, чтобы был мир в этой стране. Поэтому всех поздравляю еще раз с праздником, с большим праздником, Днем Независимости. Всем желаю мира, самого главного, добра, счастья и благополучия в их семьях. Юрій Борисович, я щиро вдячний вам за те, що ви були сьогодні у нас. Ще раз вітаю вас з цим святом.